Продукти харчування чи не основна стаття витрат сімейного бюджету будь-якої родини. Адже без їжі функціонувати людський організм просто не може. Мукачівці в один голос кажуть, ціни на харчі зросли. Не то слово, піднялися, ціни дуже підняли, на вшитку. От була колись рис був 18 гривень, тепер 22-25. Що то? Життя. Я грошей не маю. У мене чоловік хворий, лікарства купляв, от іду з поліклініки, позирайте, у сумка пуста, лим лікарства. То, що вирощу, ото я їм. Почти, кроме крупи, яйця, більше ніч. Ну, олія, за такою, за рибу, за курицю і думати, ні, от вирощу свиню та свинину. Ну, на ринку, там же ж трошки дешевше, супермаркети дорого. Ціни піднялися, лише зарплата зменшилася. Зарплата, яка була, така є, ціни дорожають з кожним днем. Де що підходить? Де ціни які? Там ідемо, там купуємо. Росли на чудо, що не може дійти, але як це сказали, що не суду, ми питаєте. А де іно молочко, а де аптека повна тут, але. Воно зросли ціни, наші пенсії, ми нижчі і опущені. Я кажу, позирайте, як можна жити на такій мізерній пенсії. То невиносимо. Подорожчали. Всюди. І в магазинах, і на базарі, всюди подорожчали. Кожний день вони, як не захожу, через 2-3 дні на гривню, на 2 дорожче. Більшість мукачівців купують харчі на ринках. Кажуть, тут дешевше, та й поторгуватися можна. Аби проаналізувати ціни на найнеобхідніші продукти, відвідали центральний ринок Мукачева, який у народі називають «зелений базар». Молоко по 10 гривень, сметана 70, а творог як дадуть, і сметану як дадуть. І зрана ціну держимо, а далі все, і задер давати. Масло на ринку можна придбати починаючи з 20 гривень і вище, залежно від виробника. Літрову пляшку олії – приблизно за 30 гривень. Домашнього виробництва – на 10 гривень дорожче. Ціни на курятину за останні 3 місяці зросли на 20%. Так, сьогодні кілограм філе коштує майже 100 гривень, гомілки – 60 гривень, стегно та бедра – 68-70 гривень за кілограм. На сьогоднішній день ціни на свинину м'яко 118,90, ребра – 107 гривень, наприклад, сало – 55. Яловичина 130 гривень, м'якоть 85 на кості м'ясо, і телятинка 150 гривень. М'ясо на опті підросло і в розниця пішло вверх. Ціна кілограма помідорів 25 гривень, огірків 20, перець від 25 гривень. Картопля коштує в середньому 8 гривень за кілограм. Капусту, кабачки і баклажани можна купити за 15 гривень. Цибуля тримається на рівні 9 гривень за кіло. Щодо вітамінів у раціоні, то яблука можна придбати за 15 гривень кілограм. Виноград – від 20 гривень. Груші – за 20-ку, а кілограм бананів у середньому – за 25 гривень. Не змінилася ціна яєць. На даний момент у нас ціни не піднімалися, ціна стабільна. 2,20. На ринку все-таки дешевше, ніж у магазинах. Можна і торгуватися. А от ціна кілограму цукру знизилась приблизно на 2 гривні. Чого не скажеш про муку та крупи. Борошно піднялося у межах 50 копійок 1 гривні, трішки піднялися крупи на 1 гривню, ну то десь на протязі 2-3 днів. Макарончики деякі на 1 гривню піднялися, а так стабільно в основному. Жоден продавець так нам і не пояснив, чому зросли ціни на продукти харчування. Але факт залишається фактом. Звичайних людей це спонукатиме до економії на харчах і, як наслідок, на власному здоров'ї.